Військовослужбовець ТРО на позивний «Дід» з автомата Калашникова збив шахет на запорізькому напрямку. Розповідає, близько 22-ї години вийшов з бліндажа та почув характерний звук ворожого безпілотника. Я його піймав, він йшов прямо на мене, ну, знаю, метрів, може, за 150, десь від мене він вже наближався надо мною. Ну, його взяв ліхтар і відкрив вогонь одиночними. Вже переключатися не було времені, він летить швидко. Він десь за секунду пролітає 40 метрів. Після того, як він скрився за горизонтом, він перестав так жваво дерчати. З нього посипались іскри, і мотор почав в нього глухнути, потім взагалі затихло. Ну і секунд через 6 пролунав вибух. На той день 26 вони були пустили, 21 збили. Ото мій 21, мабуть. Боєць каже, в той момент не думав про свою безпеку, лише про ціль, яку треба знищити. За збиття шахеда дід отримав нагороду. Нагороджений медаллю «Хрестом хоробрих», головнокомандуючим Збройних сил України. За збитий шахід? За те, що він не долетів, і за те, що люди наші лишились живі. Це наша робота. Ваші відчуття? Ну, приємно. Чоловік розповідає, пішов воювати у 57 років. В цивільному житті був електромеханіком. Спочатку Великої війни – зв'язківцем, нині ж стрілець Запорізької територіальної оборони. 24-го я доробив зміну, приїхав додому, зустрівся зі своїм сусідом і кумом, посиділи. До речі, куму 65. Ну і 25-го ми вже були о 8-й годині ранку в частині. Ну і все. Далі була війна. Дід каже, найскладніше було на початку повномасштабного вторгнення, адже були без світла, води та зв'язку. Втім, самостійно облаштували побут. Там, де дислоцировався, організував був баню. Приїхав сюди, купив китанець, два бойлера купив, з'єднав їх, і хлопці ходили митися. Тоді тут було пекло. Були такі дні, коли на позиції, де яку не маю права бросити сам, хлопців нікого нема, ніхто не приходить, не миться, ніхто не дзвонить, зв'язку нема, світла нема, нічого нема. І спереді горить обрій цілу ніч. Це було саме жутко, коли ти не знаєш. Ну а коли на слідуючий день хлопці приходять грязні, пошматовані, миться. Кажу, що там? 4-5-0. Рідне село бійця було першим, яке звільнив разом із побратимами. І перше село, яке ми відбили у орків, була Полтавка, там, де я родився. І там я зустрів своїх друзів дитинства, повиходились, плакали. Військовий каже, боротимуться, аби повернути кордони 1991 року, а після перемоги мріє разом із родиною поїхати до Криму. Перемога! Освободить все, вигнать, і це буде закінчення війни, і вернуться додому. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.